У Львові з інтер'єру приміщення зникла мозаїка 1980-х років. У театрі імені Марії Заньковецької новий сезон. Спортивні змагання як реабілітація для військових. Видно повністю всю стіну, яка вся в тріщинах. Вся в тріщинах, в стінах. Власник приміщення Сергій Івасечко показує стіну, де була розміщена мозаїка, що мала назву «Інформаційний простір». Зараз на стіні залишились початкові авторські креслення. За словами власника, мозаїка зруйнувалась сама, а не доглядав за нею, бо вважав радянською. І про те, що її можна таким чином декомунізувати, вирішив самостійно. Стіна, бачите, от я рухаю, вона сипеться. Стіна мокра. Неодноразово вона була мокрою і воно обсипалось. Для мене цінності воно не мало, оскільки тут було слово Леніна. Я виріс не в ту епоху. Мене навчили по-іншому. Для мене це є як тригер. Саме прізвище Леніна зі стіни зняли декілька років тому, каже керуюча справами міського виконкому Наталія Алєксєєва. І пояснює, ніхто не має права самостійно вирішувати цінність мистецьких об'єктів. Для цього є спеціальні комісії. А сьогодні у Марії створили звернення до президента і до прем'єр-міністра. Адресували такого листа, який будемо скеровувати від сьогодні. Все-таки, щоб вони повернулися до тих законодавчих змін, які ще були ініційовані 2018 року щодо посилення відповідальності за руйнування і нищення об'єктів культурної спадщини, щодо децентралізації в цій сфері, бо це, напевно, єдина сфера, яка ще залишилась недецентралізована, щоб це все надало більше сенсу і ресурсів на місцях. Поки, за словами Наталії Алєксєєвої, про знищення мозаїки написали заяву до поліції. І далі розглядатимуть, чи можна мозаїку відновити і якими способами. Адже, як повідомив власник приміщення, жодного шматка смальти, із якої була виготовлена мозаїка, не збереглося. Найшвидший механізм – це, звичайно, що добровольна власника відновити. І ми, якщо власники оголошують, що вони готові про це в співпраці з художниками докласти зусиль і відновити, це перше, за що ми будемо звертати увагу. Камінчиків я не зберігав. Цінності вона для мене не представляла. Охоронного договору ніякого не було підписано, воно не було, жодних паперових стосунків не було. Громада вирішить, ми готові допомогти в тому, але ми її не руйнували. Зараз у місті є реєстр міських мозаїк, що мають цінність. Його створили після знищення мозаїки «Море і риби» на тій же вулиці Володимира Великого, 26А. До цього переліку і входила ця на Володимира Великого, 2. Перелік створили на базі кандидатської дисертації Наталії Піддубної. Дослідниця каже, будь-яке відновлення не матиме такого ефекту, як авторська робота. Вона є унікальна, вона є виконана на високому технологічному рівні, там художній задум, теж він вирізняється з тих робіт, що робили в той час. Реально, звичайно, відновити, але це вже буде не той твір, враховуючи те, що нема такої детальної фіксації, навіть як це було з океаном, але і океан – це вже новий твір. Це там є фрагменти фонові, збереглися автентичні, а решта твору – це є вже новий твір. Просто це є нагадування нам про те, що не можна нестити культурну спадщину. За словами Наталії Алєксєєвої, у переліку Львівської мерії перебуває зараз 81 міська мозаїка. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів. Сьогодні на Львівщині попрощалися із трьома військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Олександр Сулімов приїхав до Львова із села Рекшин Тернопільської області із початком повномасштабного наступу волонтерів. Потім поїхав до Києва та вступив до 12-ї бригади оперативного призначення імені Дмитра Вишневецького. Виконував бойові завдання на східному напрямку. Ярослав Мисак – житель села Равщина Червоноградського району. Чоловіка призвали на військову службу 10 квітня 2022 року. Служив гранатометником піхотного відділення у військовій частині А0221. Захисник загинув 19 жовтня 2022 року під час наступальних дій поблизу П'ятихаток Херсонської області. Роман Грицик – уродженець села Дроздовичі. Воїн був командиром танкової роти 10-ї гірської штурмової бригади. Від початку повномасштабної війни чоловік захищав Київ, Лисичанськ та Бахмут. Загинув у боях на Донецькому напрямку. Медики лікарні Святого Миколая прооперували семимісячну дівчинку. Як повідомили на фейсбук-сторінці першого медоб'єднання Львова, у дитини виявили кісту, яка займала дві третини об'єму легеневої тканини.
та могла будь-якої миті розірватися. Через те, що утворення перетискало інші органи, у Ніколь стрімко падав тиск та показники сатурації. У неї були такі короткі вдихи і так ніби як задишка. Ця в нас ситуація дуже критична була. Ми боялися вже ніч ночувати. Так, ми справді, ця ніч була для мене, ми просто дивилися на той апарат, як вона дихає, що який в неї кисень в організмі, то я не знаю, це ще більше страху додавало. Дівчинка до нас доставлена з сусідньої області з вродженою серйозною патологією, напружена кіста легені. При кожному вдосі ця кіста поступово надувалась, збільшувалась, і це призвело до того, що ця напружена повітрям кіста стискала внутрішні органи грудної порожнини, серце, ліву легеню, трахею, великі судини. На стіл ми її вже клали, на операційний стіл вже клали з критичними показниками, сатурацію 75 і артеріальним тиском 40/20. В моїй практиці от саме такого гігантського розміру це вперше. Операція минула успішно. За словами Олександра Клінчука, дитина буде розвиватися, як і її однолітки, та зможе вести активний спосіб життя. У приміщенні під дахом театру імені Марії Заньковецької облаштовують нову сцену. За словами креативної директорки Аліни Рашко, у цьому приміщенні була раніше репетиційна та балетна зала. А тепер це буде альтернативний майданчик для виступів у театрі. Це буде такий мобільний, сучасний, функціональний простір, в якому можуть відбуватися, втілюватися різні задуми різних режисерів. Тобто у нас немає якогось конкретного бачення, що ми прикрутимо стільці там тільки тут і всі тільки тут. Стільці будуть переміщатися, можливо, хтось буде робити в перспективі якісь вистави, де взагалі не буде стільців, може це будуть якісь пластичні постановки, можливо, це будуть якісь перформанси. Відкриття цієї сцени відбудеться 21 жовтня виставою «Доця» режисера Ігоря Білиця. А 3 жовтня відбудеться прем'єра на камерній сцені. Виставу «Життя прекрасне» поставив В'ячеслав Жуков. Каже, що це комедія з нотками іронії. Це 4 новели прекрасного, чудового драматурга американського Фредеріка Струпеля. І нам надзвичайно подобається цей матеріал, надзвичайно подобаються ці теми, які в цьому матеріалі ми намагаємося підняти. І тому ми щиро хочемо поділитися цим всім з нашим глядачем. Так що всіх запрошуємо на виставу. У постановці мова йде про людей віком від 75 років і більше. Ці наші історії, бо це 4 окремі історії, сюжетно між собою не пов'язані, вони пронизані однією думкою. Життя прекрасне, його треба проживати повноцінно, треба любити життя, любити людей в житті, любити себе в цьому житті і бути в гармонії з тим світом, який довкола нас. Це вже друга прем'єра театру менш ніж за 2 тижні. Нагадаємо, що нещодавно в Національному театрі імені Марії Заньковецької відбулась перша прем'єра сезону – вистава «Земля» за повістю Ольги Кобилянської. Окрім цього, всі прем'єри і театральні залаштунки можна знайти на акаунті театру у соціальній мережі TikTok. Іванка Дусько, Олег Греб, Суспільне новини, Львів. Іди сюди, давай, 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 іди сюди. Добре, чим? Наш! До центру, Петя! Микола Гатала – військовослужбовець 36-ї бригади морської піхоти. З початком повномасштабного вторгнення вступив до лав Збройних сил України. 28 червня 2023 року отримав поранення, вступивши на міну. Йому відірвало ногу. Микола каже, що футбол для нього – хобі. Найважче, напевно, швидко пересуватися, бігати. І весь час забуваєш, що в тебе нема там ноги. І деколи буває так, що ти м'яче котиться, ти хочеш по ньому вдарити, а тут не виходить. Це не дуже розвинений ще поки що спорт. Там є в Києві є збірна, і в нас тут у Львові почали недавно формувати команду вже пару тижнів. І ми тренуємося.
За словами керівниці відділу ветеранського спорту Анастасії Галайко, участь брали хлопці, які проходили реабілітацію після повномасштабного вторгнення та які служили ще з 2014 року. Залучення ветеранів до спортивної діяльності, бо спорт – це реабілітація, це найкраща реабілітація в наш час. Треба розуміти, що в нас хлопців та дівчат, які будуть потребувати відновлення, їх буде ставати з кожним днем все більше. І як показує вже така практика, і що реабілітація саме через спорт, вона найкраще впливає і на психологічну складову. Спортивні змагання організували спільно з Львівським університетом імені Івана Франка. Ветерани могли зіграти міні-футбол, великий теніс та позмагатися у силових змаганнях, розповів проректор Національного університету імені Івана Франка Володимир Качмар. Основною метою його є привернути увагу і студентів, і небайдужих до наших захисників, захисниць. Бо, власне, цей захід, який проводиться, це спортивний захід, він носить більше такий характер реабілітації наших захисників і захисниць, які перейшли вже жернила війни фронту. І тут, власне, багато є вже наших військових, які вже неповносправні, так, і вони на візочках з протезами. І ми, власне, привертаємо увагу до цієї категорії. За словами проректора Львівського національного університету імені Івана Франка Володимира Качмара, зібрані кошти передадуть на потреби Збройних сил України. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів. Виконанням гімну та хвилиною мовчання розпочався футбольний турнір вшанування воїнів-прикордонників. Учасниками команд є військовослужбовці та професійні футболісти. Їх перед грою перехоплюють вболівальники. Як не крути, зараз ми розуміємо, що мета турніру – це благодійність, і так, допомога нашим прикордонникам, а саме збірна дрони «Камікадзе». Але спортивний інтерес є в кожної команди. Я вважаю, що кожен захоче перемогти, тому, я думаю, буде цікаво. У першому матчі турніру зустрілась команда ЧОП та К-9. Це військовослужбовці кінологічного центру прикордонної служби. Серед них Олександр Пальченко, чоловік з 2019 року, служив на сході України, захищав Лисичанськ та Краматорськ. Про це згадує неохоче, а от про футбол розповідає. Я від такого граю, від маленького футболу. Це хобі. Футбол, тільки футбол, реально. Самий хороший спорт розвиває всі мишці, всі мускули, все реально. Ти тримаєш себе в тонусі, але треба відповідно побільше займатися. Це не так, бо служба іноді не завжди дається зробити, але нічого, стараюсь, вільний час, то займаюся. У перервах між матчами прикордонники разом із собаками кінологічного центру показували майстер-клас. Інструктор кінологічного центру Денис Сіренко каже, що його фішер – мінно-пошукова собака. Це робоча лінія, це сильні собаки, які гарно працюють. Ви сьогодні це побачите в роботі. Дана собака працює в пошуку вибухових речовин, але він прекрасно вміє затримувати злочинців. І в цілому він дуже класний друг. Це моя власна собака, яка служить зі мною разом. Окрім цього, відвідувачі мали можливість оглянути виставку зброї та дронів. Також провели аукціон, щоб зібрати донати. До прикладу, розігрували підписані рукавички Андрія П'ятова. Грав не, ловив. І всього на 15 тисяч, розумієш? В принципі, як останній сезон на Шахтарі, зарплатня така сама. Я думаю, один в один. 15 003, дякую вам! Вітаємо! Організаторами заходу є благодійний фонд та прикордонники Західного регіонального управління. За словами заступника начальника штабу Ігоря Матвійчука, так хочуть допомогти хлопцям, які воюють, і вшанувати полеглих. У нас є 9 героїв-прикордонників, які золоту зірку отримали в цій війні. І за них, це для них і раді них ці турніри. На заході вдалося зібрати понад 90 тисяч гривень. За словами Ігоря Матвійчука, за зібрані гроші планують придбати дрони, засоби, які посилюють сигнал безпілотників, прилади, які протидіють дронам, та радіолокаційні станції. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.